Друге пленарне засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради після тривалої перерви 74 зареєстровані депутати почали з 40-хвилинним запізненням. За час, поки не збирались, забули, що гімном починається лише відкриття сесії. Натомість прослухали напутні слова священника, заспівали «Много еліта» і «До роботи». Хоча і про годинний обід та дві перерви оголосити не забули. Два питання порядку денного залишились з попередніх засідань. До них додали ще понад 120. Але й самих народних обранців в обласній раді сьогодні побільшало. 22 жовтня виборча комісія таки зареєструвала нових депутатів. Було зареєстровано 19 майбутніх депутатів обласної ради, 16 від партії «Свобода» і 3 від партії «Єдиний центр». Нововведені депутати отримали посвідчення, а разом з ними і право брати участь в роботі сесії. Наймолодша з обранців – 24-річна Софія Гусак. Я не вважаю, що це молодий вік. Депутатами обласної ради ставали в 20 років саме за цієї каденції. Що допомогло? Мабуть, сила, витримка, підтримка. Вже разом з нововведеними депутатами провели повторну реєстрацію. І до розгляду наступних питань приступили вже 92 народних обранці. О, 92. Найважливіше, що мали зробити сьогодні, нарешті прийняти обласний бюджет на 2013 рік. Досі наша область була єдиною в Україні без нього і обрати голову обласної ради. Про програму соціально-економічного та культурного розвитку області вирішили поговорити на наступному засіданні, щоб їх розглянули в усіх комісіях облради. За бюджет взялися ближче до обіду. Майже одноголосне рішення викликало оплески. 92 за, рішення прийнято. Збулось довгоочікуване. Загальна сума обласного бюджету по доходах майже 2 мільйони 400 гривень і по видатках теж ідентична цифра 2 мільйони приблизно 400 тисяч гривень. Це дасть додаткові надходження в галузі на виплату зарплати, на виплату енергоносіїв. Великі сумніви в мене є, чи встигнемо ми за 2 місяці використати кошти на капітальні видатки, бо неприйняття бюджету забороняло це робити. Але позитив є великий. Аби нарешті обрати і голову обласної ради, народні обранці вирішили працювати без перерви і отримали єдиного кандидата. Виборці Тернопільщини на виборах 2009 року визначилися своїм голосуванням, віддавши пріоритети і найбільшу кількість голосів Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Тернопільська обласна організація і фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сьогодні пропонує на посаду голови Тернопільської обласної ради Хомінця Василя Петровича. Депутат виступив, кандидатуру обговорили, але без запитань не відпустили. Попередній голова обласної ради, вступаючи в свою посаду, давав обіцянку виконати 3 речі для нашої громади. А які ви 3 обіцянки даєте для виконання, я будучи головою Тернопільської обласної ради? Я даю обіцянку працювати з громадою на благо громади і для громади. На обдумування рішення депутати мали півгодини. Далі отримали бюлетні і провели таємне голосування. Рішення прийняли майже одноголосно. Кількість голосів, поданих при голосуванні з обрання голови Тернопільської обласної ради Хомінця Василя Петровича за 87, проти 3. Відповідно до статті 55 і 59 закону України про місцеве самоврядування в Україні лічильна комісія констатує, що головою Тернопільської обласної ради 5-го скликання обрано депутата Хомінця Василя Петровича. Вітаю, лічильна комісія роботу закінчила. Пленарне засідання закінчив вести вже новообраний голова. Крім квітів та побажань, очільник обласної ради отримав ранг першої особи і зарплатню в межах 15-20 тисяч гривень.